час спорту на ICTV. Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Лідери української футбольної прем'єр-ліги «Динамо Київ» та «Шахтар» здобули перемоги в 12-му турі, хоча обоє грали проти клубів з першої п'ятірки. «Шахтар» голами Тете і Соломона переміг у Полтаві місцеву Ворсклу, а київське «Динамо» – «Дніпро-1». У киян забивали Циганков та Гармаш. «Зоря» дотиснула «Колос» 1-0, «Металіст» 1925 розгромив «Інгулет» 4-0, «Верес» здолав «Маріуполь» 2-0, а поєдинки «Чорноморець», «Львів» та «Рух Минай» завершилися у нічию. Тож після 12 турів «Динамо Київ» продовжує утримувати лідерство з трьома очками переваги над «Шахтарем». Гірники уже на 5 пунктів випереджають третю Ворсклу, тоді як полтавців підтискає «Зоря» та «Дніпро-1». Олександрія та «Металіст» 1925 ділять шосту сходинку. І вже в середу лідери зіграють в 1/8 фіналу Кубка України. Киян прийме «Маріуполя», а «Чорноморець» – «Шахтар». Спонсор показу «Фавбет». Напруга зростає, коли ти всередині гри. А жіноча збірна України з футзалу здобула путівку на чемпіонат Європи 2022 року. В рішальному поєдинку кваліфікації українські футзалістки у Львові розгромили безпосереднього конкурента Фінляндію 4-1. Дубль Шульги, а також голи Сидоренко та Сагайдачної дозволили українкам обійти суперниці і посісти перше місце в групі. А тим часом наступні суперники наших клубів у Лізі чемпіонів – «Барселона» та «Реал» – визначили переможця в «Ель-Класіко». Мадридці перемогли на Камп Ноу 2-1 завдяки м'ячам Алаби та Васкеса і опустили «Барсу» на 9-те місце в турнірці. Каталонці ж відзначилися на останніх секундах зусиллями Агуеро. А в італійській серії А відзначимо гол Руслана Маліновського в нічийній грі з Удінезе 1-1 та драму Інтера в центральному матчі туру проти Ювентуса. Джеко вже в дебюті відкрив рахунок, а на передостанній хвилині туринці врятувалися від поразки завдяки голу Дібали з пенальті. А в центральному матчі англійської прем'єр-ліги сталася драма на Олд Трафорд, де Ліверпуль розніс над руски Манчестер Юнайтед. На хитрик Мо Салаха та голи Кейта і Жота господарі відповіли хіба грубим підкатом Погба, який завдав тяжкої травми Кейта, за що і був видалений з поля. Роналду і компанія не спромоглися бодай на гол престижу. 5-0 на користь Ліверпуля. Бронзовим призером чемпіонату світу з гімнастики став наш спортсмен Ілля Ковтун. 18-річний черкащанин посів третє місце у багатоборстві. Медаль Ковтуна – єдина нагорода українських гімнастів на світовій першості у Японії. Двома розгромними перемогами завершили виступи в континентальному кубку хокеїсти київського «Сокола». Віце-чемпіони України перемогли «Ференцварос» 4-1, а наостанок естонську «Тарту» 9-4. Втім, поразка киян в першому поєдинку від «Олімпу» з Латвії не дозволила «Соколу» посісти перше місце, вийти до півфінального раунду континентального кубка. Тож «Сокіл» зосередиться тепер на УХЛ, де до нього наблизився Донбас. Донечани у Харкові в суху переграли місцевий «Рулав Од» 3-0. Всі три шайби були закинуті в останньому періоді, відзначалися Сігарьов, Бірюков та Медведєв. Останні видовищно заніс шайбу на ключці за воріт харків'ян. В іншому матчі дня Маріуполь розгромив Краматорськ 7-3 і нині разом з Донбасом та Кременчуком ділить друге місце, трьома очками поступаючись лідеру «Соколу». На цьому все про спорт. Наступні факти не пропустіть о 15:45, а ще більше спорту одразу після випуску о 18:45. На все добре!